Україна отримає макрофінансову допомогу від ЄС. Енергоштаб розглянув питання про запровадження надзвичайного стану. Майже 500 українців безвісти зникли з часу АТО на сході країни. Про це, а також інше йтиме мова у цьому випуску. Ви дивитесь «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Жарти погоди, наслідки негоди, медичні зміни, госпітальні округи. Відстояти право об'єднання громад. Новий паспорт, ID-картки, освятили будівництво храму. У полоні бойовиків знаходиться 109 українців, бойовики підтверджують 47. Безвісті зниклими вважається 485 людей. Про це журналістам заявила Ірина Геращенко. На сьогодні, за її словами, ми маємо 109 громадян України, які є в списках СБУ. Це цивільні, військові, які вважаються такими, що є заручниками на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Вона також додала, що в списку зниклих безвісти 485 громадян України і чоловіків, і жінок. Нагадаю, за минулу добу, 12 лютого, в зоні проведення антитерористичної операції ще один український військовий отримав поранення. Бойовики 4 рази обстріляли позиції українських військових на Луганському напрямку, використовуючи кулемети і гранатомети. Європейський Союз надасть Україні макрофінансову підтримку у 600 мільйонів євро. Про це під час спільного брифінгу з головою Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зараз відомо, що макрофінансову допомогу Україна від ЄС отримає в найближчі дні. У пункті пропуску Тиса, що на Закарпатті, прикордонники Чопського загону спільно з митниками у подвійному днищі вантажівки виявили велику партію прихованих тютюнових виробів. Громадянин України вантажним автомобілем, згідно із товаросупровідними документами, перевозив 17,5 тонн палетів з України до Іспанії. Однак у співробітників Держприкордонслужби виникли підозри щодо достовірності заявленої водієм інформації. В ході здійснення огляду даного транспортного засобу у прикордонному наряді виявлено наявність подвійного дна, в якому знаходяться тютюнові вироби. Дані тютюнові вироби було виявлено за допомогою спеціального приладу ендоскоп в подвійному днищі. Вантажний автомобіль вилучено, наразі проводяться слідчі дії. У Мукачеві поліцейський «Пріус» збив учасника АТО, потерпіли в лікарні, розпочато кримінальне провадження. За фактом ДТП за участі працівників патрульної поліції, прокуратурою розпочато досудове розслідування, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У поліції повідомили, наразі у інспекторів відібрано пояснення. Доки не завершиться перевірка, не можна стверджувати, що патрульні спричинили це ДТП. Тільки суд приймає остаточне рішення. На Закарпатті в результаті повені підтопило 20% площі, які засаджені озимими. Наслідки підтоплення для цих посівів можуть бути нищівними. Найбільше постраждали озимі в Хуському, Мукачевському та Іршавському районах. Масштаби пошкоджень стануть зрозумілі в березні. Якщо рослини загинуть, то Закарпаттю загрожує неврожай. За словами аграріїв, найбільшу загрозу несуть не повені, а морози, які прогнозують синоптики. Поля, на яких навіть упав рівень води, покриються льодовою кіркою. На Хущині внаслідок стихійного лиха було підтоплено 200 дворогосподарств. Там могло бути гірше, якби піротехніки вчасно не підірвали лід на річці. Вікторія Василинець детальніше про те, якої шкоди завдала негода тамтешнім жителям. Хуст Нещуток знає, що таке паводок і як боротися із надзвичайними ситуаціями природного характеру. На щастя, цього разу лихо оминуло місто. Часткові підтоплення хоч і спостерігалися, але не завдали значної шкоди. Хуст потерпав від повеней не один раз. Проведено будівництво захисної дамби – це від хуститця, який відведений у річку Ріка, де понижено рівень порядку 3,5 метри і води, який не підпирає вже через хустець місто Хуст. Тобто, в свою чергу, зараз
ці наслідки негоди вже не дали негативного результату для міста Хуста. Тобто підтоплених районів серйозно не було. Річка Хустець, яка протікає через усе місто, у негоду найбільше дошкуляє тим хустянам, які живуть поблизу водойми у верхній її частині. Тобто до мосту, що знаходиться біля відділку поліції і паркової зони. Саме там зафіксували певні проблеми. Обстежили цю ділянку Хустеця. Відповідно, було прийнято рішення провести підривні роботи, щоб лід в свою чергу нормально міг пройти уже по всім ділянкам Хустеця. Були залучені піротехнічна група аварійно-рятувального загону спеціального призначення обласного управління ДСНС. Підвищення рівня води у річках, у тому числі і у Хустці, винесли на береги купу мотлуху. Вода спала, а сміття залишилося. Чимала кількість снігу, яка випала за перші два зимові місяці, а після дощі та підвищення температури і спричинили потужні льодоходи на річках краю. Місцеві називають це вражаюче природне явище «Турлаш». Що стосується середмістя, то тут ситуація наступна. У минулому році нам вдалося промити цілий ряд лівневих каналізаційних споруд, тобто усі дощові каналізаційні мережі у нас промиті. Дуже серйозні кошти було виділено із міського бюджету, але знову таки це результат того, що всі лівньовки по місту Хусту у нас працювали нормально. Разом з тим спрацювали наші комунальщики. Наразі у Хусті ситуація стабільна, проблеми були, але наслідків як таких по собі вони не залишили. Принаймні так запевняє влада міста. Зарплата сімейних лікарів після реформи становитиме 11 тисяч гривень. Після запуску реформи первинного рівня медичної допомоги держава буде виділяти на практику кожного сімейного лікаря близько 35 тисяч гривень на місяць, з яких самому лікарю в якості зарплати буде відведено в кращому разі близько 30% від цієї суми. Про це повідомив член управління Української асоціації сімейної медицини Віктор Брунарський. В уряді обіцяють, що в результаті реформи гроші підуть за пацієнтом. За кожного хворого сімейний лікар буде отримувати 210 гривень. Обслуговуючи 2 тисячі пацієнтів, лікар, згідно із заявами МОЗ, буде отримувати на свою практику 420 тисяч гривень на рік. Нагадаємо, із січня 2017 року в Україні стартував перший етап медичної реформи, який полягає в зміні фінансування первинної ланки медичної допомоги. Перетворення, які відбуватимуться в галузі протягом року, будуть поетапними та запроваджуватимуться разом з інформуванням лікарської та пацієнтської спільноти. Протягом першого півріччя медична галузь працюватиме в штатному режимі, а переважна більшість підготовчої роботи відбуватиметься на рівні МОЗ України, уряду, парламенту та регіональних управлінь охорони здоров'я, громад та медичних закладів. Із запровадженням медичної реформи в Україні створять госпітальні округи і перепрофілюють лікарні. Формують госпітальні округи обласні державні адміністрації. МОЗ висунуло три вимоги. Центром госпітального округу має бути місто з населенням від 40 тисяч осіб. Дорога до нього повинна займати не більше 60 кілометрів або годину. Багатопрофільна лікарня першого рівня повинна обслуговувати не менше 120 тисяч пацієнтів, другого рівня – не менше 200 тисяч. Поки проекти округів подали 13 областей, які після перевірки на відповідність вимогам затвердить Кабмін. До слова, розпоряджатися лікарнями будуть госпітальні ради з представників населених пунктів округу та керівників лікарень. Що зміниться із створенням госпітальних округів і в Закарпатському Тячеві, дізнавалась Світлана Комлєва. Щодня у Тячівській райлікарні приймають не один десяток пацієнтів та роблять принаймні 5-6 планових хірургічних втручань, плюс операції ургентні. Всього в закладі 22 відділення, в тому числі допоміжні. Також є кілька операційних. Операційний блок складається з планової операційної і ургентної операційної. Третій операційний зал зараз в стані підготовки до роботи. Третій операційний і четвертий операційний зал знаходяться в гінекологічному відділенні. Лікарні обслуговує майже 180 тисяч людей. Це жителі Тячева, а також сіл та селищ району. На думку головного лікаря, Тячівський район цілком може стати госпітальним округом. Враховуючи, що це саме великий сільський район на Україні, в Закарпатській області, в якому проживають 175 тисяч населення,
Враховуючи плече евакуації хворих, зверталися відповідно і депутати обласної ради, депутати районної ради, громадськість, щоб був на базі Тячівської районної лікарні в місті Тячів створений госпітальний такий округ. Порядок створення госпітальних округів уряд затвердив ще 30 листопада 2016 року. На думку МОЗ, прийняття цього рішення дозволить забезпечити своєчасний доступ населення до послуг вторинної медичної допомоги належної якості, оптимізувати ресурси закладів охорони здоров'я, підвищити ефективність використання бюджетних коштів. Слід зазначити, що при їх створенні мають бути враховані і норми часової доступності медичної допомоги. До центру округу відстань з найвіддаленішої точки повинна бути не більше 60 кілометрів або тривати не більше години. Основне, що зараз турбує населення, громадськість, у тому, що як буде розподілено, як будуть створені ці госпітальні округи. Якщо брати місцевість рельєф, гірська, яка розділяє нас з Рахівським районом, таке плече евакуації, доставки, якщо буде створено те, що було попередньо в Рахові, або, скажімо, для Рахова в Тячеві, воно не зможе забезпечувати ці нормативи. Рахівський і Тячівський район розділяють високогір'я, високі гори. Поки що дорога, навіть з напрямку Ущорна Дубового не прокладено. Через гори тунелів немає. Обласні державні адміністрації повинні надати Міністерству охорони здоров'я свої пропозиції щодо складу та меж округів, однак Закарпаття поки цього не зробило. Такі населені пункти, як Руська Мокра, Лопухово, то вони знаходяться, саме віддалений населений пункт знаходиться на відстані 80 кілометрів. Як можна практично транспортувати хворого з Руської, Німецької Мокри або з присілків села Лопухового до Рахова? Враховуючи, що плече евакуації складає 140-150 кілометрів, яку патологію ургентну невідкладно можна транспортувати на такий відстань? Жителі району також обома руками за те, щоб Тячівський район став окремим госпітальним округом. У мене 15 до Рахова буде 65. Є різниця, то ми ще по це, а якщо другий з Лопуха, то буде кілометром 180. І так нам далеко доїжджати, а не ще у Рахів. Далеко, звісно, дороги погані доїжджати, а як ночі маленьке, мало внучок приступ, і вночі треба їхати. Госпітальні округи планують створити з такими межами та набором закладів, щоб у перспективі на його основі працювала сучасна медична мережа. А щоб система дійсно функціонувала ефективно, варто сподіватися, що при їх створенні географічне розташування та думка людей на місцях також буде врахована. Переважна частина жителів Рахівського та Тячівського районів проживають у населених пунктах, що мають гірський статус. До віддалених сіл нерідко відсутнє якісне сполучення. Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, у якому йдеться. Прошу врахувати особливості цих гірських районів при формуванні складу та меж госпітальних округів, а також внести пропозицію щодо створення двох таких округів із центрами в місті Тячів та місті Рахів. Відповідно до постанови Кабміну, саме обласні державні адміністрації зобов'язані подати Міністерству охорони здоров'я України пропозиції щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Звернувся народний депутат і до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун з проханням при розробці Міністерством охорони здоров'я проєкту нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів передбачити у ньому створення округів з центрами у Тячеві та Рахові. Об'єднання не буде або як відстояти своє право. Голова ОДА повернув пакет документів про створення Холмківської об'єднаної громади на доопрацювання. Втім, люди кажуть, свої права будуть відстоювати. Подробиці у сюжеті. Бюджет села Тарнівці зовсім невеликий, хоч населений пункт і славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило, а тому на розвиток населеного пункту коштів нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує зі Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад.
Пакет документів відправили в область на розгляд ще 27 січня. Сподіваючись на позитивний висновок, готували папери вкрай прискіпливо. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС, після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться два великі потужні заводи – «Дзюджебіл» і «Ядзакі». Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в області, в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйона прибуткового податку. Посчитали нам, що наш трьох громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. За кошти, які зможуть отримувати, планують в селах відремонтувати дороги, замінити застарілу водопровідну систему. Також у планах інші роботи з благоустрою. Втім, у відповідний термін громади отримали відповідь з області, яка їх, м'яко кажучи, розчарувала. Документи голова ОДА повернув на доопрацювання. Будемо збирати знову громаду села, будемо звертатися і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду будемо йти, далі рухатися, тому що за краще майбутнє треба боротися. Вагомих аргументів, чому не дає згоду на об'єднання, губернатор не назвав. За словами Сторожницького голови, причини на це просто немає. Та місцеві зупинятись не збираються. Кажуть, свої права будуть відстоювати, незважаючи ні на що. Цими днями Лопухівське лісництво, що на Тячівщині, нарешті перебралося до своєї адмінбудівлі. До цього лісівники для контори використовували приміщення у Брустрянському лісгоспі. Відтепер у працівників лісництва є можливість краще виконувати свою роботу. Більше розкаже Яна Шершун. Територія лісництва, що займає 5094 гектари, розділена на майстерську дільницю та 10 обходів. Тому говорити про доцільність спорудження адмінбудівлі не доводиться. На такій площі обов'язково мала бути контора, з якої безпосередньо здійснювався б контроль лісів, захист насаджень від браконьєрів, пожеж та шкідників. Ми стараємось їх не допускати, ні самовільних рубок, ні браконьєрства, бо саме ліпше не допустити, попередити. Відкривали лісництво урочисто перерізанням червоної стрічки. Загальна вартість будівництва адмінбудівлі – 550 тисяч гривень. За словами директора Брустурянського лісового господарства, до якого відноситься Лопухівське лісництво, цьогоріч вони серйозно підійшли до покращення умов праці лісівників. Ми того року досить плідно потрудилися, ми дуже багато побудували і дороги, і оновили основні засоби свої. В попередньому році ми вклали у оновлення виробництва 3,7 мільйона гривень. 3,7 мільйона гривень. Це при тому, що підприємство досить пристойне, я вважаю, заробітна плата і сплачено нами усіх податків у бюджети всіх рівнів 33 мільйони 400 тисяч гривень. До речі, будівництвом контори лісництва не обмежиться, адже у суму 550 тисяч гривень закладено спорудження ще декількох об'єктів. Ще плануємо построїти гостьовий домик і рибне господарство відкрити. Також цього року весною будемо запускати перший у нас розсадник, у нас був 2008-му, він зруйнований паводком. Тепер уже є можливість серйозно підійти до розвитку туризму та прокладення нових маршрутів у цьому регіоні. Еко-стежки у нас є, збудовано ще свого роду рекреаційні ділянки, де люди можуть відпочивати, де є місце для розпалення вогню, посидіти, відпочити нормально, щоб не мусили так стихійно хоч де в лісі розкладати багаття. Однак проблем у лісництві також чимало. Найбільша – дороги. Хто дістанеться до Лопухівського лісництва, не пожалкує. Природа тут насправді вражаюча. Однак єдина проблема – дістатися сюди. Єдиний підходящий транспорт – ЗІЛ. За словами директора Брустурянського лісомисливського господарства, невдовзі черга дійде і до ремонту доріг. Тож варто сподіватися, що з часом насолодитися флорою і фауною лісів зможе більше людей. Кабінет міністрів хоче скасувати регулювання цін на продукти. Таким чином, 20-річна практика стримування цін за рахунок обмеження торговельних націнок на соціальні товари може бути відмінена, передає «Українська правда». Проект рішення про скасування держрегулювання буде найближчим часом опубліковано на офіційному сайті Міністерства для обговорення. Як пише видання, українські чиновники називають норму про держрегулювання цін на продукти пережитком минулого. У січні 2017 того року зросли ціни на хліб на 2%, яловичину і молочні товари в межах 5%,
Овочі – на 8%, картоплю – на 12%. При цьому зростання вартості не пов'язане з дефіцитом продовольства. Школярів та вихованців дитсадків Мукачева просять надати ідентифікаційні коди. Для чого така новація? В управлінні освіти Мукачевського міськвиконкому пояснили так. По-перше, ідентифікаційні коди потрібні для обліку учнів. В школах Мукачева запровадять пропускну систему. По-друге, для введення електронного атестату та електронного щоденника учня. Ну і по-третє, для введення учнівського квитка, який дає право на безкоштовне харчування для учнів перших, четвертих класів і пільгових категорій 5-11 класів. Пільговий проїзд у комунальному транспорті, а також служитиме пропуском в школу. Пропускна система вводиться в рамках програми «Безпечна школа». З паспортом у доросле життя. В Ужгороді учням, яким виповнилося 14, вручили паспорти нового зразка, так звані ID-картки, в яких міститься наступна інформація. Ім'я, стать, громадянство, дата народження, місце народження, фотографія, відцифрований підпис та власний номер в єдиному реєстрі. А також відбитки пальців за бажанням власника паспорта. До слова, перше отримання документів безкоштовне, а потім на платній основі. Подробиці у сюжеті. Олексій свій паспорт отримав минулого року, коли йому виповнилося 16. Хлопець каже, це був важливий момент у його житті, адже одразу відчув себе дорослим, самостійним. Сьогодні хлопець – ведучий свята його молодших шкільних друзів. Їм теж вручатимуть паспорти нового зразка. Однак не у їхні 16, а в 14 років. У мене ID-карточка ці нові, що вже тепер дають. Ну, я отримав у 2016 році, тоді, коли мені якраз 16 років виповнилось. Напевно, з 14 років йде, знаходиться за свої вчинки, відповідальність йде. Самі винуватці свята розуміють важливість процесу. Кажуть, доволі швидко держава вирішила, що вони готові до дорослого життя. Так, отримання паспорту – це дуже відповідальний шлях до набуття самостійності. Зараз я почуваю себе трохи збентежно, тому що якби 14 років тобі ще нема 16, а тут якийсь вийшов закон, що в 14 якось ти не зразу знаєш, що ти отримуєш паспорт. З отримання паспорту це починається нове життя, життя самостійне вже, ти вибираєш свій шлях. Власне, вручили юним ужгородцям паспорти нового зразка, так звані ID-картки. Напередодні свята школярі відвідали паспортний стіл, заповнили необхідні анкети для виготовлення основного документу країни, зробили відбитки пальців. І все, тепер вони громадяни України, які несуть певну відповідальність за свої вчинки. Є відповідні стандарти, ми йдемо вперед, ми не можемо, держава, розвиток держави, не можемо дивитися назад. Це знімає багато питань, це ж і зовнішні тестування, ми ж знаємо, скільки є проблем, що у 16 років потрібно реєструватися дітям випускні, дехто не має паспорта. Вручення ID-паспортів в Ужгородській ЗОШ номер 4 було справжнім святом. Діти підготували концерт, склали жартівливий іспит справжнього українця. Кажуть, готові до дорослого життя. Звичайно, важливо віднести мову громадянам України. Це дуже відповідальна мить. Почуваю себе дорослою, неймовірні враження. Сьогодні на Закарпатті уже видали 16 тисяч ID-карток. Із них більше половини паспортів отримали саме діти – 16 та 14 років. Чим зайнятися в останній день вікенду? Справа кожного особиста. Хтось вирішує відпочити від повсякденної метушні біля екрану телевізора, дехто планує розваги із друзями, а віряни знаходять час присвятити себе величному і духовному. Так, наприклад, у селі Червеньово Мукачевського району прихожани зібралися, аби звести ще одну посвячену пам'ятку. Подробиці у сюжеті. Віряни Мукачівщини, а саме села Червеньове, цієї неділі мали чудову нагоду побувати на масштабному архієрейському богослужінні, яке особисто провів високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський. Таїнство богослужіння відбулося у храмі святителя Василя Великого. Співслужив архієпастирю настоятель отець Василій. Примітно
помітно, що до священної справи долучилися не лише місцеві віряни. Побували на літургії мешканці сусідніх сіл. Урочисте зібрання і, зокрема, служба розпочали відлік років в історії нової святині в селі – розп'яття Христа, більше 3 метрів заввишки. Ще одне святе місце на християнській мапі краю з'явилося завдяки зусиллям місцевих. За це вони отримали щиру подяку від владики Феодора. Долучилася вся громада, і отець Василій, усі прихожани Червнівської церкви. Долучився я, знайшлися хороші майстри, які зробили прекрасний хрест. Як ви бачите, вийшло дуже непогано, дуже гарно. Тому кожен, який йде на роботу, може уклонитися, перехреститися, як було сказано, хрест нас оберігає, хрест нас супроводжує все життя. Завершилися урочистості на честь встановлення хреста врученням ордена та грамоти з рук архієпископа Феодора. Святині православної церкви – це новосорожену Животворячого Христа. Наостанок присутні на церемонії поклали квіти до підніжжя святині та разом помолилися за мир у державі. В Ужгороді презентували монографію «Виклики національного самовизначення». Під прицілом автора чимало провокативних тем, зокрема регіональне значення держави, зовнішня політика та національне самовизначення. І саме останній аспект автор намагається розтлумачити, торкається і теми Закарпаття. Детальніше про книгу та думки тих, хто з нею вже ознайомився у сюжеті. У центр уваги своєї монографії Максим Розумний ставить націоналізацію, демократизацію та інтеграцію. Автор запевняє, що Україна наразі рухається у правильному напрямку, як колись європейські держави. Проте перед якою стоять виклики, які варто почати вирішувати. Як нам створити політичну націю, консолідовану, з спільною самосвідомістю, і в умовах, коли українці дотримуються різних цінностей, орієнтацій, мають різне походження, орієнтуються на різні цивілізаційні центри. Розкриває автор і питання локальності регіонів України, де Закарпаття виступає одним із чинників успішної етнополітики. Як вирішується питання етнополітики? Або як наша економічна інтеграція відбувається, зокрема, в співпраці з Європейським Союзом? В цьому сенсі Закарпаття становить великий інтерес. Позитивні відгуки монографії зауважують і науковці УЖНУ. Поза як актуальність книги яскраво відображається у визначенні нашої національної ідентичності. Для більшості населення окупованих територій вона і стала чинником, який сприяв оцій війні. Я розумію, що це не єдиний чинник, навпаки, він не головний. Головний – це експансія Росії. Але ця експансія, агресія Росії використовувала от ту певну невизначеність. І треба це досліджувати і робити правильні висновки, саме з виходячи з інтересів національної безпеки України. Може бути пов'язаним із проєктом європейської інтеграції. Тому що інтеграція – це завжди виклик для національної ідеї, для націоналізму в такому розумному значенні слова. Монографія автора більше розрахована для науковців та дослідників. Але автор запевняє, що її може прочитати і усвідомити будь-хто. У книгарнях вона не продається, але є у вільному доступі на сайті інституту. Кращі кулінари, виробники гастрономічної продукції, Закарпаття та гості за кордону 11 лютого пропонували свої товари на фестивалі різників Гентиші у селі Геча Берегівського району. Для відвідувачів там підготували багато смаколиків. Все дійство було присвячене приготуванню унікальних м'ясних страв. Більше про настрої, які панували на святі, та саму атмосферу дивіться у наступному сюжеті. Традиційний фестиваль різників Гентишів таки відбувся 11 лютого в селі Геча Берегівського району. Різноманітних страв та напоїв на фестивалі було вдосталь. Гостей частували гуркою, ковбасками, шашликом, бограчем, салом, копченостями, вином, слив'янкою, глінтвейном та ще багатьма смаколиками. Охочі також могли придбати медову та сувенірну продукцію. Відвідувачі від 11-го фестивалю залишилися задоволені. Природа чудова, люди чудові, все дуже хвайно. Їли, значить, стейки, як називається, Сережа, блюдо, що ми їли ще? Бограч. Дуже смачно, супер. Ми перший раз на такому фестивалі,
Ну, нравится очень, рассматриваем, вкусно все, необычно, люди добрые, много людей. Попробовали какие-то колбаски, попробовали глинтвейн, шашлык ваш, но он отличается от нашего. И вот продолжаем пробовать. Також співами та танцями розважали публіку аматорські колективи краю. Варто зауважити, що фестиваль Гентишів цього року декілька разів переносили, і його проведення було під загрозою. Багато туристів, ну майже з усіх областей України підходять. Ну і атмосфера, і погода гарна. Там підняли трошки всякого фобії, що якась чума. Нема ніякої чуми. Абсолютно це ніхто тут свиней не ріже, ніхто. Це пропаганда фермерства, пропаганда, які вироби можна зробити з свиного м'яса. Загалом гастрономічний фестиваль пройшов вдало. Про це свідчить велика кількість відвідувачів, які приїхали сюди з багатьох міст України і скуповували вподобану продукцію, аби пригостити тих, хто не побував на цьому дійстві. На такій ноті завершується сьогоднішній випуск. Завтра ж наші журналісти готують для вас наступне. Побили, покарати винних, дерева з галочкою, сертифікація лісу, футбольні баталії, лідери поля. Ну що ж, на цьому це все. Дякую, що дивилися. Бажаю, нехай прийдешні дні приносять з собою лише радісні звістки. На все добре!